рухатись хочеться. Змінюються людські смаки та вподобання, життєві пріоритети і зовнішність, міняються часи та обставини, але є деякі речі, що лишаються незмінними, зокрема, людське прагнення до збагачення. Інколи побудоване на брехні, цинічне та безсовісне, але присутнє воно за будь-яких обставин, навіть у нинішніх, надзвичайно важких для України реаліях воєнного часу. У минулій програмі у контексті гуманітарних скандалів на Волині згадував про тих, кому війна мати рідна. Але не гуманітаркою єдиною. Підприємці краю продовжують отримувати листи нібито від Волинської ОВА з патріотичними закликами, проханням підтримати Збройні Сили України, перераховуючи кошти на вказаний рахунок. У листі ще й багатозначно додають, що такі дії узгоджені з президентом України. Так от, шановні підприємці, не здумайте вестися на такі підлі провокації. ВОВА категорично заявляють, що таких листів не шлють. А я додам, що при бажанні допомогти ЗСУ, а таке бажання має бути, якщо є можливість, існують купа фондів та волонтерів, які працюють прозоро, що неодноразово підтверджували своїми діяннями. Так що працюємо на перемогу разом, зокрема й розповідаючи про тилових героїв, від учинків яких матюкатись хочеться. Здрастуйте. Є таке українське, значить, прислів'я: голосне як дзвін, а дурне як довбня. То це просто в точку про нашу наступну героїню. Значить, наприкінці минулого тижня працівники СБУ на кордоні затримали Лучанку за сумісництвом російську пропагандистку. 32-річна панянка, палка, прихильниця бункерного фюрера з Польщі активно поширювала у соцмережах матеріали, у яких виправдовувала агресію РФ проти України, називала правомірним повномасштабне вторгнення московитів і вихваляла як мародерів у військовій формі Росії, так і їхнього головного гавнокомандуючого. Коли ж надумала повернутися до України, оперативники затримали пропагандистку безпосередньо на кордоні. Наразі запобіжним заходом для неї обрали нічний домашній арешт. Ну, так собі запобіжний захід. Однак вирішується питання про проведення щодо панянки судово-психіатричної експертизи. Як виявилось, Ірина Сосніна, а мова йде саме про неї, раніше вже проходила психіатричну експертизу і навіть тричі лікувалася у спеціальних медичних закладах. Через проблеми з психікою була звільнена з роботи і в Україні, і згодом у Польщі. Мама самої Ірини визнає проблеми доньки, але стверджує, що окрім того, з її дочкою хтось активно працює. І оті всі антиукраїнські дописи, які суперечать здоровому глузду, не тільки психічні проблеми самої 32-річної лучанки, яка називає себе ісконно руською, а й результати впливу когось з оточення. Зокрема, мама героїні згадує якусь подругу, яка й використала недугу Ірини Сосніної та, маніпулюючи хворою жінкою, надихнула її на поширення недолугої російської пропаганди. Як казав пан Вільям Шекспір, у кожного безумства є своя логіка. Хочеться вірити, що контррозвідка СБУ, яка вела Сосніну, відстежить і коло її спілкування та з'ясує, звідки ноги ростуть у цій справі. Підсумовуючи все вище сказане, Ірина Сосніна справді хвора людина, яка потребує системного і систематичного лікування у спецзакладах. І їй можна тільки поспівчувати, бо воістину не відає, що творить. А от через те, що російські агенти не цураються використовувати задля своїх брудних, безсоромних, пропагандонських цілей навіть душевно хворих, от від того матюкатись хочеться. Зрештою, адекватна, здорова людина такої єресі поширювати не буде. Підписуйтесь, натискайте дзвіночок і дивіться свіжі випуски першими. Перша думка, яка виникла після того, як побачив наступну інформацію, а головне фото до неї, була наступною. Та ну, фейк, не може бути. В чому суть такої моєї реакції? Для початку сама новина. Тут ніби все правдоподібно. Минулого тижня відбувся випуск богословського відділення Володимир-Волинського духовного училища, що діє при Успенському соборі Української православної церкви Московського патріархату. Ну, тут хоч і прикро, але все зрозуміло. РПЦ в Україні вирощує нове покоління агітаторів, які під брендом УПЦ доноситимуть до свідомості громадян тези, народжені на Московії. А от фото, перша думка, хтось добре володіє фотошопом і вирішив прикольнутися. Як виявилось згодом, не прикол, не жарт, а гірка та, даруйте вже за суб'єктивність, маразматична реальність. Випускники духовного училища одягнуті у форму ідентично до вбрання кадетів 19 століття на царській Росії. У формі майбутніх офіцерів часів царя Ніколая II, якого канонізувала РПЦ. На секундочку, у 21 столітті в Україні, на яку, власне, і напала Росія.
Шок-контент, шановні, зашквар натуральний. До слова, у Володимирі, який вже давно позбувся, не ображайтеся, але периферійного слова приставки «Волинський», духовне училище УПЦ МП і надалі називають Володимир Волинським. Допускаю, що під час вручення дипломів могло лунати «Боже, царя храні», або, з дозволу сказати, спів вірного скомороха Пєснопєва і за сумісництвом Сраколи Запутлєра Олєшки Газманова «Господа офіцери». Зокрема, у те місце там, де офіцери, офіцери, ваше серце під прицелом за Росію і свободу до конца. Було би доречно. Насправді ж сумно і навіть матюкатись хочеться, бо саме так і з'являються сховані підряси, агенти, у головах та серцях яких немає нічого українського, і головне завдання котрих змусити в унісон звучать серця, самі знаєте, з яким недонародом. Згідні? Ставте лайк. Свої ж враження від військової форми у духовному училищі на Волині лишайте під цим відео. У недільний вечір 19 червня спочатку майже всі місцеві інтернет-видання та телеграм-канали, зокрема й телеграм 12-го каналу, де завжди найсвіжіша актуальна інформація в Волині та Україні, поширили інформацію: у селі біля Луцька на гранаті підірвався військовослужбовець. Згодом новину ретранслювали і загальнонаціональні ЗМІ. Трагедія трапилась у післяобідню пору в селі Зміїнець Луцького району. Більше того, на перехресті біля зупинки громадського транспорту. Чоловік, який підірвався на гранаті, 38-річний військовослужбовець з Кіровоградщини, який лікувався в одному з медзакладів Волині. Зі слів свідків, граната випала у нього з кишені і здетонувала. Внаслідок вибуху чоловікові просто відірвало кінцівки. Мовою офіціозу отримав травми, несумісні з життям. Насамперед, співчуття рідним і близьким військового, який знайшов таку, ну даруйте вже, безглузду смерть за сотні кілометрів від території бойових дій. Нехай спочиває з миром. А тепер про два головних чому, які з'явились після цієї події. Чому на лікуванні, а розгулював у селі під Луцьком, і чому з гранатою в кишені. І якщо на перше чому сяк так можна знайти внятне пояснення, то на друге особисто мені важко. А ще, окрім чому, є одне як. Як бойова граната опинилась у кишені військового, який перебував на лікуванні далеко від гарячих точок. Здогади у мене, звісно ж, є, але триматиму їх при собі, адже триває слідство. Я от думаю, а якби граната випала і вибухнула не біля зупинки, а на зупинці громадського транспорту? А якби у якомусь торговому центрі? А якби в палаті з іншими військовими? Від потенційно можливих варіантів і наслідків не те, що матюкатись хочеться. Мурашки по шкірі. До слова, знаючі люди кажуть, що від простого падіння граната не здетонує. Я думаю, все ж варіанти можливі, однак наразі все одно питань значно більше, аніж відповідей. Погоджуєтесь? Ставте лайк під цим відео. На сьогодні все. Закликаю підписуватись на 12-й канал у Ютубі, натискати дзвіночок і першими дивитись не тільки цю, а й усі інші наші програми. Також лишайте свої коментарі під відео, які вам цікаві, які вас зачепили, адже нам цікава ваша думка. Ну а я тим часом завершуватиму, як казав колись вельми шанований мною Омар Хаям, навчіться нікому нічого не розказувати, тоді все буде добре. При всій повазі до видатного філософа, у конкретній ситуації дозволю собі не погодитись, а тому продовжуватиму розповідати про новини, від яких десь, комусь, якось, але матюкатись хочеться. Щоправда, робитиму то вже у наступних програмах. Бувайте! Матюкатись хочеться.